вас приваблюють чудові краєвиди, кришталеві бризки водоспадів, солодкий присмак цілющих джерел. Якщо ви мрієте про середньовічні замки та фортеці, і якщо ваше тіло просить щонайменше середземноморського сонця, вам дорога на Тернопільщину. Тернопільщина справді край туристичний. На цьому наполягає місцева влада. Це підтверджують місцеві підприємці, які працюють у сфері туризму. У нашій області є багато місць, вартих уваги місцевого та іноземного туриста. Ось вам кілька доказів того, що у нашій області є що подивитись. Тернопілля – це духовний центр України. У нас є чи не найбільше сакральних пам'яток. Величезна духовна спадщина. Монастирі, церкви, де зберігаються чудотворні ікони, кличуть на прощі тисячі паломників з усієї України. Почаївська лавра, Марійський духовний центр у Зарваниці, Скельний монастир у Рукомиші, Язловецький монастир сестер непорочного зачаття Діви Марії. Тернопілля – колискова світової цивілізації. На території області є унікальні зразки трипільської культури, зокрема музей трипільської культури, що в печері Вертеба на Борщівщині. Тернопілля – фестивальна столиця України. В нас щороку проходить близько 20 різноманітних фестивалів. Найгучніші – «Цвіт вишиванки», «Дзвони Лемківщини», «Коробфест», «Борщ їв». Тернопілля – книга сотворіння світу. Мова йде про наші печери та каньйони, знайомство з якими дає уявлення туристу, як природа трудилась над створенням всього, що нас оточує. Тернопілля – зовсім невеличка область, а за кількістю пам'яток архітектури мало поступається в великій сусідній Львівській області. Сьогодні зі 100 збережених в Україні замків 34 знаходяться у нас. Вам цього мало? Тоді ще один аргумент на користь подорожі на Тернопільщину. Одне із 7 природних чудес України розташоване саме у нашій області. Дністровський каньйон особливо заслуговує на увагу українського та закордонного туриста. Один із найбільших в Європі каньйонів, його загальна довжина – 250 кілометрів. Наша область разом з Хмельницькою ділить лівий бік каньйону. Правий належить Івано-Франківський та Чернівецький. Дністровський каньйон на вас чекає. Дністровський каньйон – це круті скелясті або заліснені береги. Дика і неторканна природа, яку на рівнині більше ніде не вдасться знайти. Доки ви милуєтесь, трохи енциклопедичної інформації. Сучасна назва Дністра веде свій початок з Київської Русі і означає «бистра вода». Друга за величиною ріка України, народившись у Бескидах на Львівщині, протягом мільйонів років, вгризаючись у скелі, що підійшли так близько до ріки, вимивала глибоку долину. Так утворився Дністровський каньйон. Геологи називають каньйон ілюстрованим підручником геології. Образно кажучи, це книга створення світу. Придивіться, береги Дністра нагадують земну поверхню в розрізі. Тут знаходяться відслонення, які містять у собі давні скам'янілі рештки флори і фауни, яким, уявіть собі, майже 500 мільйонів років. На території каньйону близько сотні пам'яток живої і неживої природи світового значення. У Дністровському каньйоні своєрідний мікроклімат, який порівнюють із середземноморським. Зима тут м'яка та малосніжна, весна приходить на 1-2 тижні раніше, ніж на решті території Поділля та Покуття. Літо у каньйоні помірно спекотне, а грозові дощі тривають недовго. І, можливо, це не зовсім скромно, але найкрасивіші береги Дністра – на Тернопіллі. Вони вкриті рідкісною рослинністю, що за своїм різноманіттям перевершує Кременецькі гори та Подільські товтри. Горецвіт, Сон Великий, Ковила, Первоцвіт, Ясенець Білий, Мигдаль Степовий, Ромашка, Молодило Руське. 21 вид рідкісних рослин каньйону занесено до Червоної книги України. У лісах водяться косулі, зайці, борсуки, лисиці, вепри та білки. Десятки видів птахів освоїлись у лісах, луках, річкових заплавах і на схилах стрімких пагорбів. Короб, окунь, сом, марена, лящ, судак, щука, верховодка – загалом понад 40 видів риб живуть у Дністрі. Велика кількість жаб та раків свідчать про допустиму екологічну чистоту води. Дністер вважається однією з найчистіших річок Європи. Ні за що не повіримо, що вам не захотілось побачити все це на власні очі. Ми переконались особисто, Дністер зачаровує.
Тихий хлюпіт весла на водному плесі, пташині співи, що лунають звідусіль, круті схили, що обступили човнярів, наповнюють душу і серце неймовірним трепетом. Сюди хочеш приїздити знову і знову. Кожна подорож є незабутньою та вражаючою. Хочеться все глибше і глибше пізнавати ці неповторні живописні ландшафти, багатющу історію печер та археологічних пам'яток над Дністром та побут людей, які тут живуть. Переконані, не знайдеться людини, у якої подорожі Дністром не викликали б подив та захоплення. Якою б далекою від цивілізації не здавалась природа Дністровського каньйону, піший чи водний турист зустріне на своєму шляху не один населений пункт. Найбільший із них – найпівденніший районний центр Тернопільщини – Заліщики. У це затишне європейське містечко, де в повітрі пахне морем, закохуєшся одразу. Заліщики лежать у глибокому мальовничому яру Дністра. Це чи не єдина на Поділлі місцевість з середземноморським кліматом. На початку минулого століття Заліщики – одне з головних курортних міст Польщі. Сюди поляки їздили саме за сонцем. З ранньої весни до пізньої осені у місті працювали ресторани, крамниці, пансіонати, готелі, пляжі, кінотеатр, тенісні корти, стрілецький та веслярський клуби. Шеститисячне місто щоліта приймало від 5 до 8 тисяч туристів. У місцевому музеї зберігають розпорядження бургомістра, за яким щодня до 6-ї години ранку кожен городянин був зобов'язаний почистити ворота, сіни, подвір'я, сходові клітки, місця для сміття та стіни будинків від оголошень. За невиконання – 50 злотих штрафу або 3 дні тюрми. Сьогодні у Заліщиках знову чекають на туристів. За останні 2-3 роки ми повністю реставрували всі пам'ятники, які знаходяться на території міста. Зараз ми виготовили проект реконструкції центрального майдану. Цей проект включає в себе викладення бруківкою з центральної площі нашого міста. До роботи вже там розпочалися, можете ви побачити це. Реконструкція, значить, маленької нашої тут сцени. Зараз ми займаємося роботою по відновленню міського фонтану. Він має мати ліхтарі з підсвіткою відповідною, повинен він бути. За останніх 3 роки повністю відбудовано 15 доріг наших комунальних міських. Заліщики мають давню та цікаву історію. Тут знайдено старожитності пізнього палеоліту, трипільської, липецької, ранньослов'янської та давньоруської культур. Перша письмова згадка про Заліщики датована 1340 роком, а з кінця 18 століття місто має магдебурзьке право та статус повітового. Більше 3,5 століть у складі Польщі, 151 рік панування Австро-Угорщини, 27 років влади Османської імперії, радянські часи. Разом з цими державами Заліщики розцвітали та занепадали. Чимало втрат зазнали Заліщики від 2 пожеж та 2 світових воєн, але люди відбудовували місто. Сьогодні вам обов'язково покажуть 300-літній костел Святого Станіслава, розкажуть про міську ратушу, яка збереглась лише на гербі міста, про прориті турками від ратуші підземні ходи, покажуть колишній замок баронів Бруницьких, у якому сьогодні терапевтичний корпус районної лікарні. Проведуть старим парком, у якому колись була оранжерея та літній театр. Сьогодні у парку збереглось кілька рідкісних дерев. Збереглось дерево, ззаду мене це японська софора, батьківщина якої відгадують Японія, Китай, 90 років. І трошки далі дерево гінкго, одне слово гінкго, якому 100 років, а це дерево доживає до 2000 років. Батьківщина Монголія, Китай, цього дерева. У нас таких є 2 дерева, пам'ятники природи. Бути у Заліщиках і не побачити місто з висоти Дністровського каньйону неприпустимо. Для цього потрібно переїхати через ріку на територію Чернівецької області, і з високого Буковинського берега вам відкриється знайомий з листівок та світлин краєвид. Але жоден найякісніший друг не передасть вражень та відчуттів від побаченого особисто. Велич та спокій по-справжньому європейського міста заворожує. Стоячи на межі теплого Поділля та Буковини, розумієш, більшого дарунку, ніж оце сонце, ця ріка та цей клімат, годі й чекати. А люди, які волею щасливої долі живуть тут, заслуговують, аби всі ці дарунки природи бачили на власні очі не лише вони, а й туристи з усього світу.
Мальовнича територія Дністровського каньйону здавна була популярною як в іноземного, так і в українського туриста. Найбільшого розвитку тут набув водний і пішохідний туризм відпочинково-пізнавального та краєзнавчого характеру. Сьогодні одним з найпопулярніших видів туризму є водні сплави Дністром та його притоками. Авторам цього фільму пощастило стати учасниками експедиції сплаву річками Стрипою та Дністер, яку приурочили Дню державного прапора та річниці незалежності України. Ми без перебільшення відкрили для себе Тернопільщину. Повірте, це варто побачити і відчути особисто. Наш маршрут розпочався на одній із баз відпочинку у Скоморохах Бучацького району. Смачно поснідавши перед непростим багатогодинним сплавом, найперше – інструктаж. Одягаємо рятувальні жилети, вчимось правильно сидіти на катамарані та тримати весла. На березі начебто нескладно, але ріка покаже. За освітою вчитель історії, а за фахом підприємець Володимир Черкас, інструктором з водного туризму працює більше 5 років. Говорячи професійною мовою, Володимир прочитав не одну українську річку, а Стрипою та Дністром провів не одну сотню туристів. Його поради, як і команди, чіткі та лаконічні. Першим ділом це безпека. Безпека на воді. Безпека на воді, тому що більшість річка завжди не передбачена, скільки разів вже бували на різних річках. І кожного разу річка по-своєму цікава і по-своєму різна. Стрипа – одна із лівих приток Дністра, які відзначаються своєю величиною та водністю. Те, що Стрипа може бути небезпечною, ми переконались на власному досвіді. Ширина її річища в середній течії 30 метрів. Від Бучача до свого гирла Стрипа тече глибоким вузьким яром. Яр поступово переходить в Крутояр, який утворює цікаві каньйонні ділянки висотою до 150 метрів. Про все це вам обов'язково розповість капітан-інструктор. Для Володимира Черкаса хороший капітан повинен добре управляти катамараном та вміти спілкуватися з людьми. Розказуємо, даємо цікаву інформацію про те, що на якій території ми де перебуваємо, яка річка, хто має бажання, може вчитися, читати річку, вчимо читати річку, коли де, з якої сторони проходити, одразу наперед, тому що капітан завжди має бачити, куди вони заходять, чи справа, чи зліва, як обминути. І має вже заздалегідь просто це говорити і попереджати. Подолавши значну ділянку траси і начебто наловчившись вправлятись з веслами, починаєш помічати природу, яка тебе оточує. Під стінами каньйону, яким тече Стрипа, майже незаймані ліси. Веслуючи або виконуючи проводку, коли доводиться зійти з катамарана і перенести його, немає відчуття марно витраченої сили. В усіх своїх діях відчуваєш доцільність та здоровий глузд. І не розумієш, як десятки років, живучи у Тернополі, міг не знати про існування такого дива. Навіть людина, яка і дня не може прожити без надбань цивілізації, починає знаходити перевагу у відсутності цих надбань. Після кількох годин стрипою, рухаючись зі швидкістю близько 3 кілометрів за годину, вливаємось у Дністер. Беремо ліворуч і перед нами Червона гора – найтепліше місце у Дністровському каньйоні. Влітку гора вбирає сонце, а коли похолодає, вона цим теплом ділиться. В дорозі лише півдня, а отриманих вражень вистачить, аби проголосувати саме за такий відпочинок. Організатори туру запевняють, лише маршрутом Стрипа-Дністер сплавляється від 20 до 250 груп щодня. Дністровський каньйон – це не лише ріка та мальовничі круті схили. Нагадаємо, на території каньйону близько сотні природних та історичних пам'яток світового значення. Але є у каньйоні місце, яке ми радимо відвідати обов'язково. Один з найпишніших палаців Поділля 19 століття. Найбільший в Україні водоспад висотою 5-поверховий будинок. Червоні ґрунти та річкова вода після дощу – це все урочище Червоне. Місце розташування – південний захід від селища Товсте Заліщицького району у руслі нижньої течії річки Джурин, лівої притоки Дністра, між селами Нагір'яни і Нирків. Місцеві фахівці сфери туризму пропонують мандрівку в урочище Червоне як приклад туру вихідного дня. Багато краєзнавців стверджують, що урочище Червоне – найкрасивіше місце в Україні. І коли потрапляєш сюди вперше, погоджуєшся з цим без застережень. На крутих схилах велетенського природного амфітеатру до недавнього часу існувало поселення під назвою Червоногород. Десь тут понад 600 років тому зародилось місто, яке у лютому 1945-го вже як польське село назавжди зникає з географічних карт України. Багато століть тому все вертілось навколо Червоногородського замку.
Змінювались його господарі, занепад переходив у розквіт. У 19 столітті замок-палац набуває слави однієї з найкращих резиденцій правителів Австро-Угорської імперії. Сьогодні від усієї його величі залишилось небагато. Не в кращому стані і будівля костелу Вознесіння Діви, інтер'єр якого колись прикрашали старі фрески та пам'ятні таблиці ще з 1618 року. Варто поспішати, аби встигнути побачити. Головна сучасна окраса урочища Червоного – найбільший рівнинний водоспад України – Джуринський водоспад. Водограй складається з двох сходинок і у висоту сягає понад 16 метрів. Кажуть, водоспад рукотворний. За легендою, турки для того, аби захопити неприступну Червоногородську фортецю, змінили русло річки. І на місці нового русла виник мальовничий водоспад. Завдяки каскадам Джуринський водоспад подарує вам незабутні водні процедури. Люди стверджують, масаж, який отримуєте, посидівши під потужним струменем води, зцілює хворі суглоби. Надумаєте пірнати? Обережно, дно встелене великими каменями з гострими кутами. Але якщо з природою на ви, то і природа до вас прихильна. Сьогодні в урочище Червоне на вихідні приїздить до 2000 туристів. Вони потребують умов та комфорту, а урочище – захисту від продукованого людиною сміття. Місцеві, які працюють у сфері туризму, мріють про гармонійне та взаємовигідне поєднання потреб. До прикладу, у дитячому оздоровчому закладі «Ромашка», де впродовж літа відпочиває майже пів тисячі дітей з усієї Тернопільщини, готові надати нічліг та нагодувати і дорослого туриста у будь-яку пору року. Туристичні фірми Тернопільщини не залишають поза увагою урочище Червоне. Зголосіться, і вам запропонують цікавий та пізнавальний маршрут. Мандрівку доповнить обід з майстер-класом з приготування запеченої риби, а фірмовий коктейль «Дністровський спалах» не лише зігріє, а й впорядкує думки та відчуття. Основні інгредієнти – це збирається хвоя, але збираються молоді побіги зелені. Тоді лимон, цукор, м'ята, чебрець. Тоді це все гарно заливається горілочкою, трошки розмішується водичкою. Воно доходить до стану кипіння. Зараз воно дійде, ми піднімаємо, запалюємо, як правило, ввечері. Воно так феєрично виглядає. І тоді в гарячому вигляді це вживається. Ну, чимось джин нагадує по смаку. Мандрівка в урочище Червоне – вдалий приклад туру вихідного дня. Цікаво, повчально, недалеко, недорого, безпечно. Хто тут побуває хоч раз, обов'язково сюди повертається. Ми хочемо показати, наскільки абсолютно прийнятною перша є форма відпочинку короткотермінового, тобто тур вихідного дня, який орієнтований, знову ж таки, на різні категорії людей, вікових, професійних, там за географічним принципом, тобто і для тернополян, для киян, це абсолютно прийнятний одноденний відпочинок, який включає в себе і знайомство з багатою історико-архітектурною спадщиною, з цікавими об'єктами природніми, це і комплекс відпочинку, водні процедури, яких в Україні практично аналогів немає. Це Джуринський водоспад, який ми називаємо природнім джакузі. Аби туристам, які у різний спосіб подорожують Дністровським каньйоном, було на Тернопіллі комфортно, у селі Устечко Заліщицького району облаштують регіональний центр водного туризму. Невеличкий готель, кафе, більярд, прокат велосипедів, катамаранів та організація кінних прогулянок узбережжям Дністра. Все це до послуг українського та іноземного туриста. Село Устечко на 8 кілометрів простяглось берегом Тернопільського Дністра, за рікою вже Івано-Франківщина. У липні 2008 року, коли Устечко постраждало від потужної повені, про село почула вся Україна. Але і місцеві мешканці, і фахівці сфери туризму переконані – Дністер – ріка мирна. Якщо з нею товаришувати, то вона дозволяє себе використовувати. До прикладу, водний туризм. Село Устечко цікаве в тому плані, що вже традиційно це, скажімо, місце зупинки плавзасобів туристичних груп, які сплавляються або як завершення сплаву, або як початок сплаву. Дуже зручне географічне розташування, зручний берег, пологий берег. І, ну, скажімо, наше завдання – облаштувати інфраструктуру для зручності, для забезпечення комплексу, повного комплексу туристичних послуг. Це розміщення, харчування, сервіс, там, побутові, якісь консультаційні, медичні, інші охоронні послуги. Це все наше завдання – облаштувати в селі Устечко центр водного туризму.
Перетворення устечка на меку водного туризму на Тернопіллі – це одна із складових втілення в життя проєкту Тернопільської обласної ради «Туристично-рекреаційний кластер «Дністровський каньйон». У цьому проєкті об'єднались різні суб'єкти господарювання – місцева влада, туристичні фірми, наукові організації, навчальні заклади навколо ідеї популяризації туризму в Тернопільському Придністров'ї. Загальна вартість проєкту – 1 мільйон гривень, окупність – 5 років. Поки мова йде про гроші з державного та обласного бюджетів, думають і про приватного інвестора. Розповідь про туристичну Тернопільщину у два десятка хвилин не вмістиш, як і не зумієте побачити всі багатства краю за одну подорож. Це і неможливо, і недоречно. Сюди захочеться повернутись ще і ще. Приїжджайте, подивіться, розкажіть іншим і повірте, ви не пошкодуєте.